Мешканці цього будинку запевняють, аварійним він вважається вже 22 роки. Капітальний ремонт, за їх словами, тут планували зробити ще за часів СРСР, але й досі майже нічого не змінилося. Стеля, що повільно зсувається вниз, пліснява на стінах, тріщини завширшки в декілька сантиметрів. Жителі багатоповерхівки вже не перший рік оббивають пороги різних інстанцій, намагаючись виправити становище, але поки що все марно. Кажуть, найбільша проблема будинка в чорному ході, еркер якого вкрай потріскався та звисає над двором. Дно еркера, яке воно повністю розрушене, якщо падає еркер, упаде взагалі весь дом, тобто місце з трубами. Ми тут живемо, як на пороховій бочці всі. Біля чорного ходу проходить газова магістраль, тож мешканці турбуються, якщо еркер впаде, то може потягнути за собою і труби. А останнім часом ситуація взагалі погіршилася катастрофічно, скаржаться люди. Вони б і самі раді зробити якийсь ремонт, але кажуть, стіни осипаються від найменшого дотику, і люди просто бояться залишитись під завалами. Тобто прогнили, у нас тут дерев'яне перекриття, вони прогнили, от частина лаги от в цій частині пола нету, от ми просто висимо друг на друге. Хочеться все-таки жити нормально і воспитувати дітей, тому що от зі стіни вивалила штукатурка в прошлом году. Чудом не прибила моєго ребенка. Нещодавно уламок статуї з даху будинку вагою у 20 кілограмів відірвався та впав на тротуар, лише дивом не зачепивши нікого з перехожих. А днями тут ще й газ вимкнули. Тому що труби старі, труби гнілі, з'єднання різьбове повинні бути сварні, і відбувається утечка газу. Зараз жителям нічого не залишається, як користуватись в побуді електроприладами. А це, в свою чергу, дає додаткове навантаження на електродроти. Таке положення справ вже небезпечне з точки зору пожежної безпеки, бідкаються люди. Натомість у департаменті житлового господарства запевняють, ремонт перекриттів будинку вже проводився у 2009 та 2010 роках. Щоправда, лише у четвертому під'їзді. На черзі перший під'їзд. У нас розроблюється відповідна проєктно-смітна документація, об'єм фінансування, требуючий, тому що дом складний, и замену перекрытий, и ремонт эркеров, которые есть в этом доме, составляет порядка 3 миллионов гривен. Але в цьому році таких грошей не виділено, каже чиновник. Тож можливість виконання капітального ремонту по будинку буде розглядатися лише після прийняття бюджету на 2013 рік. Дмитро Литвиненко, Володимир Борох, Агентство телевидения новости.